Всі, хто причетний до втечі екс-депутата Олександра Шепелєва, будуть покарані. За словами міністра юстиції України Павла Петренка, наразі створено службову комісію, яка буде розслідувати факт втечі Олександра Шепелєва, якого підозрюють в організації вбивства, незаконному заволодінні автомобілем, а також у привласненні та розтраті чужого майна. Днями за загадкових обставин він накивав п'ятами зі столичної лікарні швидкої допомоги. Разом із ним зник один із охоронців. Комісію, яка розслідуватиме цей інцидент, увійшли представники міліції, Генпрокуратури, Мін'юсту та Держслужби. Саме ця комісія має з'ясувати всі обставини втечі екс-народного обранця та знайти тих, хто йому допоміг зникнути. Перевірять усіх посадовців, які тим чи іншим чином відповідали за перебування Шепелєва у лікарні та його охорону. Тим часом, за джерелами інформаційного агентства ОНН, Олександр Шепелєв уже перебуває в окупованому Криму. Однак як саме втікач потрапив на півострів, наразі невідомо.